прошу, друзі, останню шану перед нашими героями, перед нашими батьками стати на коліна. Побіжника зняв один постріл. Міна. Вікторія, подивіться в очі коханому і дайте відповідь. Чи є ваше бажання створити родину з Іваном добровільним, щирим та усвідомленим? Так. Запам'ятайте цей день, коли ви сказали один одному. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!